да. Чернинський на Толстяка. Простір від Толстяка, удар по зворот і м'яч. Іде ви. Жадан з м'ячем. Жадан пробиває. Камінін мав шанс зараз переправляти. Забарився зараз. Зубашевський віддав передачу і забиває в нас. Обіюх і робить 1-0. Ну що ж, Жадан з м'ячем. Жадан пробиває. Камінін мав шанс зараз переправляти. Забарив. Зараз в атаці у нас команда 35+. Сірий забиває і збільшує перевагу команди 3. І зливається гра всіх команди. Малсер дав за метарну майданчику. І вийшов м'яч за межі. Толстяк пробиває. І м'яч залітає до сітки воріт. Прекрасний гол від Михайла Толстяка під час. Зараз звільняє, то нас очікує цікавий за інерцією поєдинок. Рушує право проти Коцюби, четвертий номер команди Алсер. І жовта картка зараз для гравця команди 35+. Арбітер дістає її. Показує жовту картку. Що ж? Тонковид виборює м'яч, віддає передачу на Толстяка. Толстяк в один дотик пробиває. І м'яч іде повзвор протистояння. Коцюба робить скидку тепер на майданчику, але там лише голкіпер від команди. Тонковидна зараз скидка на Кривко. Кривко Толстяка, помітив Кривко, Толстяк наше піде, пробиває Толстяк, відбиває голкіпер до Толстяка. Передача на Бію, Бію намагається виграти Бородушко, проходить передача на Камінін. Камінін пробиває, за ній відбиває м'яч після удару Камініна. Удари, м'яч ледь не потрапляє, говорить Рапус. Удари, за нею відбуває, м'яч на кутовий. Толстяка, Толстяк на Хлопкова. Валерій переводить, Червінський пробиває і влучає по воротах. Зараз 9-й номер команди Аусер. Прекрасно. Пробиває і за нею відбуває, м'яч кулаками, боротьба. Мерко першому мечеві. Камінін пробиває Зубашевський і забиває. Прогавили зараз в захисті 6-го номера команди 35+. І рахунок стоїть. Камінін. Ади 35+. Боротьба, бій в першому мечеві, йде проти Зубашевського. Зубашевський вбив, пробував і забиває. Зубашевський робив рахунок 4-1. Не прекрасно сьогодні грає, хіт-трик від 6 на 35+. Боротьба, бій в першому мечеві, йде проти Зубашевського. Зубашевський. Але не шукали, не вдало, і тепер атака від команди 35+. По центру розганяє атаку Чумаченко, пробиває Чумаченко і забиває Чумаченко. Не вдалося за нею відбити м'яч і рахунок стає 5-1. Не чекали, не вдало і тепер атака від команди 35+. По центру розганяє атаку Чумаченко. Чумаченко
комбінують між собою гравці команди 35+. Сірий налаштовується під удар, Сірий йде передачу на Забашевського, Забашевський пробиває, і Камінін спокійненько забиває і робить рахунок 6-1. Маченка. Комбінують між собою гравці команди 35+. Сірий налаштовується під удар, Сірий йде... Перемогла, відібрала важливі три очки. Обіюх отримує м'яч. Микола наносить під удар, пробиває обіюх і рикошетом м'яч потрапляє в поперечку. Засмучений обіюх. Зверху команди. Команда все чекає свистку. Ну і все. На цьому завершиться поєдинок.